Вітаю усіх, хто сачить за грой. О, що це таке? Що за реклама? Пішла реклама. Зараз ми це приберемо. Это с браузера. Все. Это с браузера, короче. Технічні, это самые моменты. Просто мне тут рассказали, як чатик додать, каб ён быў бачны ў гульні. Таму ось такая ось штука адбылася. Так, ну чакаем шейдеры. І пачынаем. Я там трошки яшчэ пабегаў, дайшоў да квесту на балота, калі трэба ісці ўжо на балота, там шукаць гэтага Фауста. І там будзе гэты квест, які быў яшчэ да рэлізу адкрыты, там дзе патрэбна бегаць па вышках, штосьці там уключаць сялякія гэтыя штукі. Ось, а я скончыў на тым, што я тут дзесьці шукаў артефакт. Іх тут два, адзін я знайшоў, а другі щось не вельмі. Не вельмі у мяне атрымлівалася знайсці. Для того, што такія ебанутыя гэтыя анамаліі. Я просто зразумеў трошки, што мне патрэбна зрабіць. Мне патрэбна зрабіць шырэй свой погляд. Інтэрфейс, напэўна. Фонд субтитраў, не тое, не тое, не тое. Так. Пэўна, мабыць, дисплей. Моя яскравість не тое. Графіка не тое. Блин, а дзе ж там? Я бачыў гэтую наладку. Дзе пашырыць гэты кут зору. FOV англійскімі буквамі. Калі браць. Мабыць, у дысплеі все ж таки. О, поле зору. Максимально зробім. Зараз мае быць трошки прасцей. Там зомбаки ходять. Тут у меня новый гэты самый детектор. Здесь всередині. Зараз має болеть. Блин, ну здається, тут десь має бути, а десь зникає, сука. Так, що тут у мене ще не зрозуміло, що у слотах. Тогда я пойду с этими зомбарями разберусь. А отсюда я, напевно, не разберусь.
А ёперный. У вас тут столько. Птачки скончились. Ну, ще я остался. Так, зараз поглядим, ці доставят той артефакт. Ну, плазма достал. Значит, там еще один некий складаный, я его не мог достать. В вынику забил хер и не стал его доставать. Напевно, так и придется зробить. Зараз только с этими слотами разобраться. В слотах некая херня. Уже и костюму гаплик. І зброї так само. Зараз потрібно буде, напевно, повернутися на Шевченка. Не на Шевченка, на Скадовськ, який вже не Скадовськ. Отремонтувати це все. Потім уже стіна болота. Так, а зараз будемо шукати, де тут виход. Все.
Покуль лазив, запсував просто у нуль і зброю, і костюми. ГТ аномалії. Напевно, треба повернутися, все це відремонтувати. І ще кабани наспавнююся. Йобаний ти рот. Що тут де? Так, нам сюди. Направо. Зараз все перемонтуємо, розгрузимо. Патрони, зброю. І можна буде чалить.
Зараз я тут чатик это спробую ще налаштувати. Він мені не вельми заважав. Перенести його трошки в інше місце. О! Топ. Так, где там это Скадовск? Уже тут. За поворотом. Вельми великая мапа. Так само, з одного боку, это и добро, что мапа великая. Ну, есть где бегать, але бегать просто. Большая часть. Так, тут справа. Давай. Хм. Тут Санта-Барбара. Тут тройничком попахивает. Так, все, повернулись мы, здається, в ефір. Тут у меня просто трошки электричности не стало. Ну-ка, скажите, иди трансляция. Так, все, повернулись в эфир. И добро.
Тут трошки електричність подвимкнули. Угу. Грошиків не хапає капсейку починити. Зараз знайдемо грошиків. Сайгу і піздуємо на болото. А, тут уже максимально, що я все зробив. Не хоче модернізувати. Ну і ладно. Все. Зараз перепровіряємо. Так, патрони, трошки аптечок, патрони на гета, патрони на гета. Намордник ще відремонтувати. Можна. Ну, 7 тисяч за ремонт намордника.
Так, а зараз бегчи далеко-далеко. Сколько? Километр. До ближайшей крапки километр. Енергетику нема. Да, енергетику нема. Там мне казали, що коли на болото зберуся, що потрібно вельми шмат патронів з собою. В принципі, я думаю, має хапіть там амаль що 500 на АРку. И я маю що 300 на эту самую, на сейву. Сайга больше этих самых мутантов гасить. А АРка больше людей. И что-нибудь такое больше серьезное. Шкода, що як у этой, там якой-нибудь там РПГ онлайн нельга кликнуть на какую-нибудь крапку, і каб ён туди біг, персонаж. Треба постоянно тримати кнопку. Ну, полову пробіг. Ось, до речі, в этой вёсці, здається, я не був. Не був. Що это за вёска? А не був, питальник. Не був я в этой вёсці, тому тут щось має бути. Що тут? Якась собака. Там якісь. А, зрозуміло, там зомбанутые. Ну, их просто гранатками закидаем. Так, простей за все. Они там так само собак постреляют. Их добро отрымливается. Я потом постреляю их. Вот тут сталкеры еще подключились. Еще сталкеры. Все. Всех раскидали.
Зараз у вёсцы ў гэтай щось мае быць. Яна невядомая. Пытальнікам. Короче, знайшоў на там TikTok глядзеў, потрапілася відэа, на якім побачыў, што фонарик можна уключаць націсканнем кола на мышцы. Што вельмі зручна. Не трэба гэтую літару L шукаць. О, энергетоз. О, яшчэ энергетоз. Хутчэй пабяжым. Так, давай аптечки повернем. Звычайные. И нон-стоп. Так. Еще маланка у меня еще не била. Была вельмі поруч. Не ведаю, наколькі гэта ўвогуле магчыма, каб маланка у галоўнага героя потрапіла. Была вельмі поруч, метрах у 20 біла. Але у персонажа безпасярэдне не потрапляла. Ну, хтось і стріляє. Это свои стреляют. Собак просто. Трошки допоможем. Не з моей графикой допомагать. Это уже не собаки, это некие іншие. А тут ще й кабани. Пушкани. Пушканов можно из пистолета. Они еще между собой так само ебошат. Это выглядит вакханалия. Нет, с моей графикой это просто нереально. Такие, того же еще и пинг. Что, всех сталкеров пушканы загрызли? Нет, то есть еще стреляется. Давайте спочатку кабанов хотя бы. Потом уже всех остальных. Так, с кабанами плюс-минус. Так, здається, тихо стало. А, он еще бегает. Ретельненькое марнотравство часу. Так, яким не боком гуляє щось тут. А, не назад. Не якраз туди. 200 метров.
Он уже локації болотні, я бачу, вон там церква. А, так, у церкві буде перше. Ну, тут іще, але я трошки збився з курсу. У церкві буде перше. Перший гэтай датчик, які там потрібно налаштувати, щоб потрапити до чистого неба. І будуть тут бандити. Звичайно, їх територія. А, тут кот. Кота я бачив про це саме. Про трейлери всякі. І про відоси некоторых стримеров, где он таки сидит и нібито ничего не отбывается, а потом ты только отворачиваешься и все, и тобі пизда. Хуя собі кот. З одной этой самой не помирая. Так, здесь и тут наверх. Треба наверх залазить. Як тут наверх залазить, трошки помінялася обстановка. Тут були сходи, зараз цих сходів нема. Там ще додали пластину некую. Неким поленом все завалено. Непонятно. Так само. Трошки подлагивать почало. Напевно, про відсутність електричності. Так, як залезти наверх? Ну, з внешнього боку я нічого не бачу, як залезти. Не було нічого такого. Можна где-то не полено где-то прибрати. Только кабаны ебаные. Далі шукати. Тут, що тут? Ну, где-то полено, здається, воно не рухається ніяк. І знішить його так само ніяк не тримається, а вон там щось є. Вон там сховок. Оп. Але він не допоможе залізти наверх. Тут, конечно, може бути такое, що який-нибудь подкоп подвальний есть, наприклад, з гэтага дому туди церкву, але не, занадто складано. Цікаво, що ось це за фотоздимки. Це вже третій фотоздимок, які тут мені потрапляються, ось такі лежать час від часу. Це фотоздимки ніяких батьків розробників,
і як. Нейкія адсылкі 100% ёсць. Потому что не просто там не просто фотаздымкі нейкія. Якийсь сенс яны маюць несці. Так, ну, со знешняй стороны тут ніяк нікуди не заскочиш. Это 100%. Нема тут нічого такого. Тому застається шукати всередині. А, ось там ще так само некий підвал намалювали. Ось тут підвал. Цікаво. Ну, я не думаю, що праз його буде там уваход у церкву, і тут той покой, який там закритий. Хоча цалкам верагодна. Ну тут ну тут не допрыгнеш. Нават калі ёсць на гэтую штуку яшчэ як-небудзь і запрыгнуць на гэтую, що таксама сумнеўна. Ты на яе запрыгнеш. Бо неяк яна далекавата. Нет, тут... Ну, из яе ты дакладна туды не запрыгнеш. Тут таксама мінус. Так, потім паглядзім у гэты самы падвал, ось у гэты тут дамалявалі. Мабыць, з яго можна будзе там у гэтую закрытую частину. Наўрад ці спрацуе. Закрытую частину потрапіць. Тут нейкія бочки, напэўна, з віном. З кагорчыкам. Так, ну тут я не бачу ніякіх там праходаў потаемных, толькі вось гэтая дзвер, якая не открывается. Я час ад часу тут занадта складаныя шляхі шукаю, а все значна прасцей. Бо як было ось там учора на стріме я шукаў, дзе там гэту уключіць гэту апаратуру, якая там мае ўключацца на заводзе. А насамрэч там просто быў гэты самы. Просто рубільнік на сцяне збоку. Так, ну, простую комнату, мабыць, як-небудзь можна патрапіць наверх. Але яна недоступная. Що тут у нас? Шканы. Так, як же потрапіць наверх? Угу. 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 Ну-ка. Не, гэтыя дошки чамусь не ломаются. Хотя, ну, по логике, он там ящик, и на его тут можно вот так тык-тык-тык. Але ось тут закрыто. И гэтыя дошки никуда не прибираются. А пакуль гэтыя дошки не приберешь, ты не заскочишь на туды. А тут таксама ты нічого не зробиш по великим рахунку. А ящик можна просто розстріляти. Але тое, што ў ящику не выпало.
Ну, засталося там лежать. Ну і тут так само ти ніяк, ну, не... І дошки гэтыя таксама нікуди не прибираються. І гранатки нема, каб туди закинуть. І стається, ну блін, ну тут не то, так само подивіться, що тут ніяк туди не заскочиш. Хоть ти заходь на YouTube і гляді, як там що. Ну тут навіть коли сюди залезти, отсюда туди ти все одно не допригнеш. Тут, по ідеї, ніяк ось праз гэта можна, але що сюди там нейкі ось гэтыя падрапіны. І ось тут ёсць таксама такія ж самыя падрапіны. Класічнай гэтай штукі тут ввогуле лесвіца была. Была лесвіца, і па лесвіцы ты спакойна залазіў наверх. Тут зараз яе нема. Мне падаецца, все ідэі, якія мае, яны вельмі складаныя. Все павінна быць неяк прасцей. Ось яна лесвіца гэта праз акно. Ось тут закрыта, тут закрыта. Тут ввогуле нейкія дошкі. Да, блять. Можна напалокалі мяне гэты кабан. Яшчэ адзін. Як туды патрапіць ось? Палена гэта таксама не прыбіраецца ніяк. Наколькі я бачу. Не, ну з ім так нічога не адбываецца. З дзвярамі таксама тут. З гэтымі нічога не адбываецца. І з вуліцы сюды ніяк не патрапіць. Тут вон все забіта. З гэтага боку яшчэ штосьці бачна. Вон можна ўвайсці неяк. Але сюды не заскочыш. Ну, у акно нават калі сюды дапрыгнуць, ўсё праз верх неяк. Таму што, ну так, я бачу, што тут нейкіх падземных хадоў таксама нема. Значыцца, неяк адсюль. Так, што у нас по загрузу? Загрузу у нас нормально, мы павінны яшчэ нават нормально прыгаць. Но тут нават, ну, нема ніякай узаемадзеі з гэтымі дзвярамі, і з імі нічога не адбываецца. Патушканы гэтыя. Заебали. Ну, раз тут немагчыма, застаецца толькі вось гэты варыянт. Тут неяк запрыгваць. Потому что можна зараз все патроны патраціць на гэтых тушканоў ёбаных. Пробовать тут, але мне падаецца, что тут таксама тухлая справа гэта все.
Ну, тут он не запрыгне. Гэтыя ящики яны не рухаются. Вось гэты ящик можно кинуть. Зараз мы его и скинем. Оп. Оп. Так. Ну, адсюль сюды таксама ты не за это самішся. Не заскочыш. Таму трэба яго ось туды ось гнаць. Мабыць, там штосьці можна будзе з ім зрабіць. Ніхуя сабе. Футбалёр. Просто таксама гэта выглядае неяк сумнеўна, щоб без ящика. Напрыклад, калі б ты гэты ящик тут разбіваеш, то все, тебе няма шансаў як прайсці далей. Думаю, неяк павінна гэта все быць прадумана у гульне. Не хочется гуглить. Хочется самастойна неяк дагнаць, але мне спадзяецца, што я вельмі складаныя рашэнні прыдумаю. Все неяк мае быць значна прасцей. Та ёпернуты театр. Оп. Оп. Еще трошечки. Оп. Все. Вот так. Оп. Що гэта нам дае? В принципе, нічога. Блять. Ніхуя собі. Ну-ка, труп кабана фізічны аб'ект. Будзе праз яго ящик рухацца. Так, зараз я напишу Тимуру, блядь. Це буде простей за все. Пакуль збегаю на іншую кропку. Мабыць, ён адкажа. Мы збегаем на ту крапку 200 метров, ты бок. Собаки бешеные.
60 был артефакт. Блять, куда ты полетел? Стоять. Где? О. Бля. Мертвая губка. Сейчас выберемся, поглянем, что там. Аманики гэты. Пси. Тут контролер здесь. О. Давай, блядь, пси-блокаду ёбнем. А тут пси-собака. Сука. Як я ненавиджу гэтых собак. Я ще з тіні Чорнобиля їх ненавиджу. Потому что это просто некая имбовая хуйня.
якую вельмі складана забіць, тому що її патрэбна яшчэ знайсці, якая тут сапраўдная. Десь он там яна. Адтуль бяруць. І гранат няма, каб гранатай ёбнуць. Так, ладно. 500, 300, 200. Баны. Так. Погнали. Зараз трохи світліше стане. Буде простее орієнтуватися. Зараз буду реально глядзець на ютубе, як гэта все праходзіць, таму што штосьці мне
А ёперный театр. Каратейся справа в этих подрапинах. Потушканы ёбаные. Тут проход, оказывается, есть. Так я і думав, що здесь щось підземельне буде, тому що праз верх ніяк немагчыма було потрапити. А, гэта вот так можна зрабіць. Так, а чому я не долетел? О, долетел. И тут все в этих подрапинах. О, Си. Хуйня. Я хочу ще сюди залізти. Мабуть, так само щось цікаве є. Ну тут, напевно, окрім ось цієї штуки, яку я вже обшукав, нічого і нема. Цікавого. Все, погнали. Далі. Що у нас далі? Так, тут некая штука, и потом сюда. Давайте, то еще с пытальником входим. Поглядим, что там с пытальником.
Опа, растяжечка. СВД-ха. Ну-ка, что за СВД-ха? Целая надо. Амаль что. Так, есть тут. -1. Здається, зомбований. Еще один зомбованный. Идите нахуй. Я с вами не хочу, надо отстреляться. Так, тут 400, тут 200. Бежим. Тут идет 200. Напевно, буде эта насосная станция всередине. Зброя вылетает, так нібито там ракета его знесло. Ну, просто у космос. Ох, и контрабас еще вылез. Як же не на часе. Главное, далеко не отходите от его, и все будет норм. И он тогда это своей не пуляя. И можно его спокойно гасить.
І хто ще? Блять, ще розтяжка якась. Я ж тут уже пробігав. Это гранату просто кинули. Пуль. А, во. Ну, экзоскелетах. Зомбований в екзоскелетах, ура, я тут. Як бомжара. Далі.
Так, что у нас по загрузке? 57. Теоретично еще нормально, мы можем бегать. Без всяких штрафов. Собаки. О, артефакт. Его нахер со своим... Я, блядь, артефакты шукаю. Заёбы. Ладно, сейчас какую-то хуйню вымкнуть. Потому что заебе. Где моя пси-блокада? Где, блядь, это артефакт? Где эта хуйня?
Так, що там за артефакт-то? А, кубик Рубика ще один. И по-мужицки. Напролом. Ух, якийсь нахрюк. 2. А вот 3. Я собі. Да, без світла інтернет подлагує і трошки не той АІМ, як то кажуть. Складано вицелювати. Що це за хатка? Боброва. Пока не книга. Нам, напевно, вон туди. Твою хатку. Як тут ближе обойти? Раз лево. Назад и налево по колу. Вітаю пана Ікса і Акселя Темплера. У мене зараз чатик трошки такий. Під час ігри я його бачу. Потік моно зламаний. Сам ти про донати, зараз я погляжу. Бо тут коли світло коли відключається, він так само щось ламається. Зараз я оновляю кеш. Я зараз навіть трошки інакше зроблю. Тут, мабуть, і у кеші справа. А, нема звуків з гри. Ось так. Ось так є звуки з гри. Та я просто після вчорашнього стриму не повернув звуки працовного стола. А код моно зламаний, напевно, тому що це код від іншої банки. Зараз я перероблю хутенько, тому що я вже дякую там тим, хто донатив. Зараз я відкрию, погляжу, чи є там коментарі. QR-код. Повіщення. Відскануйте для підтвердження особистості. Зараз тут все наладкуємо по фасту. Щоб уже більше до цього не повертатися. Так, і відсканувати. Так, там собаки прибегли до меня. Прибегли жерти собаки. Не дают спокойно постоять на болоте.
Так, блин. Підтвердити. Я вийду поки що так зробимо. Підтверджую свою особистість. Зараз зробимо кота, щоб він працював. Копіювати віджит. Звук при донаті включений. І зараз в OBS його поправити. Окей. Все, код має працювати. Зараз я погляжу, що там були за донати і кому я там... Кому я маю подякувати. Виписку. Дякую Сергію Єгорову за 100 гривень. Це, мабуть, вчорашнє ще. І Олексію Голубу за 148. Стандартний ніякий донат. Звичайно, там, напевно, 150 хочете надослати, або доходите 148,80. Ось, дякую великий, вже третій раз, коли я не помиляюся, це все. Приходить від вас. Вельми приємно. Так, все, можна протягувати. Гасить собак, да, видимо, який бог нам могли бігче треба. Так, нам, в принципі, туди. Туди і трохи правій. Сенсу стріляти в тих собак я в не бачу. Тому що ти все одно не перестріляєш. Простей просто утягчи по-сталкерськи. Як то кажуть, уткі ноги. Блин. Уткі ноги пизды не боятся. Заёба грешная. Ай, ёперная. Так, тут десь уже можно пробегче. Ні. Так. Так. Что ты такая? Фото приставучая. О! Заблайндил. Все, звук є. Класно. Можете ще раз проверити, ті код працює. Монобанковський, здається, має працювати. Хоча б одну там гривну просто киньте. Хто-небудь. Просто поглядіть, що він працює. Так. Где тут? А, я вугленник далеко вже побіг. Треба десь туди. Вон туди потрібно. Здесь вот так, вот так. Все. Вышли на маршрут. Апошній енергетоз. Ой, что это тут? Кровосися? Что это было? Да, кровосися. Они химера, блядь, ёб твою мать. Тут попахує тим, що мені пизда. Где она? Блять, откуда она берется? Я ее не бачу. Я собі торпеда.
Ще собака ніка. О, я ёбну химеру. Хуя собі я. Потужний. Ебать тут набегло. Хуйни всялякой. Тут выкид чи шо? Выкид, блять. Ёп. То есть мне пизда стала. Еще одна химера. Ну, заныривая. То мне пизда, коротей. Там еще и выкид почався. Ну, химеру я забил, и она там не такая моцная, як подавалася, потому что я на самым простым в этом играю. Так, зараз колбасу захаваем. И будем бегче на маркер. Ще неяк так пробегти, как на это самое не потраплять. Мериться ёбана. Дой я бегче. Дой. Знову щось. Зараз тут потону, напевно. Там справа як... О, потопила химера. Я бачу, що там орієнтир, але по прямой же ж не побіжиш, там это болото. Тонеш у болотах. О, Олексій Голуб, 1488, дякую. Спрацював, до речі, код. Бо я у гульні я не бачу кота. Я бачу тільки чат з Ютуба. Так, о, все, працює, значить, код, все добре. Так, все, химера, и погнали петлять. Петлять, тут здається правіше. Можна ще правіше. Можна бутельку мінералки бахнуть. Химера нахуй. Тут так. И тут так. Петляем. Тут можно легче. Тут можно оп, вот так зробить. Можно будет только минералки ёбнуть. Можно так, вот так. А нет, не так. Ну, тут здесь має быть собака бешеная. Інший проход. Ось так. Як нам до того будинку забігши? Я навіть не веду, як бігти. Не ригати. Кажется, буде ще один будинок. О, здається, вийшов на тропу.
Що тут? У холодос сховатися. Як Індіана Джонс. Нам потрібно ще далі бігти. Ах ты ж ебать. Не пизда, походу. Да. Ну, плюс-мінус зорієнтувався хоча б як бігче. Так, погнали. Так, тут пока что будем экономить силы. Не будем тут бегать. Так, нам потрібно вон туди. Значить, это ось так. Так, про эти штуки я пам'ятаю. Тут пробегче. Тут это химера ебучая. Аморалочки. Для хуткости. Вот он тут. Прям направо. Еще направо. Тут уже... Блять. Тут уже налево. Тут уже здесь по прямой. Здесь еще трошки налево. Еще трошки налево. И тут по прямой. Тут по прямой. Ебашим, что хуярим. Пошню минералочку. «50 метров. Давай, скифе. Где тут подвал? А, во. Это? Это подвал. Тут нормально? И все. Ще далі. Не, вот тут ще можна далі зайти. Алло, Фауст. Скинути зі скелі. Операція «Моноліт». Повісили. Живий, але втрачений. Розтерзаний псами. Вбитий. Зниклий. Привіт. Вбитий. Мертвий. Дикий острів зниклий. Живий. Немає інформації. Застрелений вільними. Загиблий в аномалії. Вирваний з каменем на шиї. Скинутий зі скелі. Розтерзаний псами. Операція «Моноліт». Повісили. Живий, але втрачений. Почекай, Скіф. І я віддам тобі все. Я маю попрощатися з нашим величним минулим. Вороги так, але об'єднані вірою в одну ідею. Для вас це був виконавець бажань, для нас це моноліт. Він говорив багатьма мовами, але кожен чув лише те, що хотів почути. Каяття, прощення, без шансів. Десятиліття мовчання, між нами лиш ненависть. Моноліт покинув нас, щоб ми нарешті зрозуміли, що бути живим
не означає бути щасливим. Усе інше не має значення. А Фауст знову з'їбався. Так, що тут за такое? Ну, ще Геркулесик. Блін, подлагує. Інтернетний зв'язок поганий. Трошки подлагує. Так, в принципі, я так розумію, можна отсюда вилазити. База чистого неба. Бродяга так і нічого не зрозумів. Я не зміг змусити його зрозуміти. Яка втрата? Колись я думав, що він виведе мене з болота, а він завів туди інших. 10 років мої брати слідують у темряві за пастиром, що заблукав. Я виведу своїх братів із темряви. Я звільню тебе від влади донів. Нарешті я знову чую твій голос, моноліте.
орієнтуватися, куди мені потрібно. Що-небудь, яку пройдеш. Одне болото. Треба повертатися. Мапа в тумані, нічого не зрозуміло. І тут можна простити, і нельзя простити. І прийдеться повертатися так, як ішов. Знову там з хімери з этой їбаться.
збираєшся до Індічазу, зайди на лісництво. Ми хочемо з тобою поговорити. Ми? Я та Шрам. У нас є новини. Це дуже важливо. Бачу вільного. За спиною дивний прилад. Та й вільний не з простих. Проходь, Скіфе. Ми на тебе чекали. Давай одразу до справи. Язиками молоти завжди. Зроблю. Справу зроблено. Бувай здоровий. Знаєш, що робить сталкера сталкером? Цікавість. Я ж казав, що він прийде. Ти багато чого казав. І ще більше не сказав. Дякую, що прийшов, Скіфе. Про що ти хотів поговорити? Я дізнався, що варта перевезла з ЧАЕС до Ндічас той самий виконавець бажань. Моноліт. Це надто небезпечна іграшка. Навіть для Даліна. Особливо для Даліна. Постраждаємо не лише ми. Сама зона може постраждати.
І тоді мрак закутає усе світло, яке ще лишилося. Я знайшов Фауста. І перед зникненням він теж казав про виконавець бажань. Значить, він теж до цього причетний. Минуле ніколи нас не відпустить. Так? Чого ви хочете від мене? Я бачу, ти знайшов те, що шукав. І знайдеш ще більше у найтемнішому місці зони, побудованому з найсвітліших намірів. Зі сканером тебе пустять усередину індічазу. Зможеш перевірити, чи правда ця проклята установка там. А я візьму загін і піду до інституту. Нам потрібна твоя допомога, Скіфе. Полудень. Уся зона може постраждати. Іноді добрі люди приймають погані рішення. Я вірю, що ти вчиниш правильно, Скіфе. Шраме! Варта! Багато! Юрба! Все ж Коршунов знає, що робить. Викликає певну повагу. Зустрінеш наших гостей, Скіфе. Нам з Будягою потрібен час, щоб залишити сцену. Твої люди. Так Скіф їм допоможе. Він же добра людина. Ну, а навіть якщо не допоможе, в своїх бійцях я не сумніваюся.
Сейчас бежим на Скадовск, и он же это, Султановск. Там затариваем то, что необходимо. И сейчас. Самое любимое, самый любимый контент — это бег. Бег по зоне. Хочеш базарити? Волину прибери. Вітаю, Тимур. Що ти там топчешся? Кажи, що треба. Мені нема світла і тому трошки подлагує. Щось собі купити хочеш? Чи мені продати? Подлагує, але ми не здаємося. Я сьогодні і на тренування сходив, тому можу собі дозволити грати. Фауста пістолет. Ну, зараз поверну. Які він под ГТ набої хаває. Треба поглядіти. Давай, давай, не затримайся. 45-е. Поглянем. Я пістолети майже не користую. Зараз, коли у мене ця сайга з'явилася, я з сайгою ганяю. Хоча, мабуть, зараз я тут ще 300 патронів. Где калибр? А, 45-й. Так. Можно забрать. А, артефакты еще можно закинуть.
патронов можно взять. Потребно. 45 у меня есть. А, вот 45 есть. У меня 100 патронов. Просто это ж немагчыма покласти у сундук. Давай в это 100. Возьмем на это пистолет. Пистоль. 39. Нормально. Там, до речі, тобі треба налаштувати, щоб ОБС тільки гру показував, бо я бачу чат з браузера Steam. А я не веду, як це зробити. Напевно, там про захоплення особного окна. Зараз я погляжу. У меня йде захоплення гри. І воно просто як одно окно в це все приймає. Коли ведаєш, як це налаштувати, напиши, і я зроблю. Тому що я не отдупляю. Як це зробити. Так, патронов мне хопить, блин, патронов может копить. Треба щось ще брати. Побрати. 45. Та давай уже, похизуйся своїм стволом. Викладай свій мотор. Щось не показують. О.
І про захват окна не хочу. Показывать. Ну, навіть коли захоплення окна, все одно чат показує. Потрібно просто, напевно, глядеть. Все ж таки на телефоні глядеть чат. Тому що тут это ж я ж не про Steam. Хоча тут якби функції Steam. Функції Steam, але ну, не так працює. Ну, все одно показує це саме. Як одно в окно. Воно ніяк не розділяє це в окна. Ствол бережи. Він у зоні єдиний твій дружбан. Буду с телефона глядеть. Зараз я это приберу. Ти у справах чи потер... Дивись, прицінюйся. Був у мене на малолетки випадок. Ой, бля, це надовго. Пам'ятай, у моєму барі морди нікому не бити.
Чекай сталкерів. Вони нам за кришу башляють. Стопи! Султан що, поняття попутав? Вільних щемити треба. Нахер нам такий блогор по центрі? Та ну нахер такий гнилий базар. Короче, мочимо козлів. Махач, махач. Воин-то. А, вот. Ой, лагая, лагая. Без світла інтернет херовий.
Назад. Це закритий стратегічний об'єкт. Стороннім вхід заборонений. У мене домовленість з професором Даліним. Я приніс сканер. Значить, ти скіф. Проходь до внутрішнього КПП. Там розкажуть, куди далі. Увага! Група наукового персоналу 2104 завершила виклик і відбувається. Полковнику, вільний зі сканером прийшов. Протокол гість ініційовано. Тебе чекають всередині. Це він? Дайте це мені. Треба терміново провести тести на сумісність. Перевірити, чи все з ним в порядку. Так, так. Звичайно. Ви, мабуть, втомилися. Ось. Це ключ від мого номера. Я все одно ночую в кабінеті. І не турбуйтесь про винагороду. Ви її отримаєте. З вами неодмінно захочуть поговорити, як тільки ми проведемо всі необхідні тести. Відпочиньте. Приведіть себе в порядок. Колеги обіцяли мені якийсь сюрприз на день народження. Кортить подивитись, що там. Сподіваюсь, ви розкажете. Насолоджуйтесь. Що? Серйозно? Дякую. Сюди, через рамку. Увага! До Добре, сталкери. Не порушуй протокол і неприємностей не буде. транспортної платформи. Бажаємо гарного дня. Блін, тепер знову мігрень буде. А мені ще звіти заповнити. Вчасно ж усіх звідси вивезли. Особистість підтверджена. Доброго дня, гості. Вітаємо вас у денній часі. Ми на території майбутнього. Науково-дослідницький інститут Чорнобильської аномальної зони – це передовий науковий заклад, де працюють найкращі вчені світу. Ми вже на шляху до того, щоб перетворити Чорнобильську аномальну зону з небезпеки у благо для людства. Увага! Повторне попередження. Наближається викид.
Так, напевно, на гэтым і скончым. І завтра вже будемо з гэтым дичазом розбиратися. Все. Всім дякую, хто глядів, хто підтримував. Побачимося завтра.